війна в Україні, північний потік і коронавірус. У Мюнхені стартує безпекова конференція. День Валентина як привід нагадати про проблеми. Велоакція у столиці. Наочне свідчення кліматичних змін. В Антарктиді відколовся велетенський айсберг. Про все це найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Зранку на сході країни російські окупаційні війська двічі обстріляли захисників Новолуганського. Били з мінометів 82-го калібру, ручних протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї. Попередньої доби під ворожим вогнем опинились захисники Новотошківського, Лебединського та Березового. Загалом 6 ворожих атак. В українському війську без втрат. Сьогодні у німецькому Мюнхені розпочинає роботу 56-та конференція з питань безпеки. На форумі головно йтиметься про військову співпрацю країн Європи. Торкнуться і енергетичної безпеки, зокрема, спорудження Північного потоку-2. Окрім цього, говоритимуть про клімат та охорону здоров'я і, зокрема, про епідемію коронавірусу. Цьогоріч на конференції чекають понад 40 глав держав та урядів. Прибуде і українська делегація на чолі з президентом. Він виголосить промову на окремій сесії, присвяченій ситуації на Донбасі. На запрошення організаторів форум відвідає і Петро Порошенко. П'ятий президент планує порушити питання про невиконання Росією мінських домовленостей. А міністр закордонних справ України Вадим Пристайко не відкидає зустріч на полях конференції «Нормандської четвірки». Щоправда, у форматі глав МЗС. Троє американських сенаторів прибудуть сьогодні до Києва. Українську столицю відвідують демократ Кріс Мерфі і республіканці Рон Джонсон і Джон Бароссо. У Сенаті вони відповідають за співпрацю у сфері європейської та регіональної безпеки. У спільній заяві напередодні візиту зазначили, планують зустрітися з президентом Володимиром Зеленським і наголосили, мета поїздки – підтвердити, що Україна залишається стратегічним союзником Вашингтона. Україна ініціювала спеціальне засідання Генасамблеї ООН щодо тимчасово окупованих територій. Дебат відбудеться 20 лютого. Від Києва участь братиме міністр закордонних справ Вадим Пристайко. Говоритимуть про російську агресію в політиці, економіці, соціальній та гуманітарній сферах. Нові санкції проти РФ. Сполучені Штати запровадили обмежувальні заходи проти трьох російських організацій. Це провідні підприємства оборонної галузі. У Вашингтоні вважають, що вони постачають зброю масового знищення до Ірану, Північної Кореї та Сирії. Американське законодавство забороняє співпрацю з такими компаніями. Тож, відтепер державні відомства США не можуть торгувати з виробниками, що потрапили у чорний список. Санкції діятимуть 2 роки. Українців евакуюють з Китаю наступного тижня, 18 лютого. Про це у ефірі одного з телеканалів повідомила міністр охорони здоров'я Зоряна Скалецька. Вона зазначила, що з нашими громадянами в Ухані комунікують консули. Зокрема, за авіаборт і доправлення відповідає Мінінфраструктури, за виділення коштів – оперативний штаб в уряді. Перед тим, як випустити українців з Піднебесної, їх оглянуть тамтешні лікарі. Після повернення до Києва евакуйованих ізолюють щонайменше на 14 днів. Попередньо відомо, що вивезти з КНР мають 500 людей. Від китайського коронавірусу COVID-19 вже померли 1383 людей. Число заражених зросло до 65 тисяч. Як медики пояснюють такі цифри, коли чекати вакцини проти нового штаму небезпечної недуги, розповість Світлана Чернецька. Приголомшливі цифри з Китаю. Лише за один день 15 тисяч нових випадків ураження коронавірусом. Утім, приводів для паніки немає, адже причиною такого стрибка стала нова система підрахунку. Тепер до статистики з COVID-19 вносять не лише пацієнтів з підтвердженим діагнозом, а всіх хворих з ознаками легеневої інфекції. Ми точно бачимо, що поза межами Китаю вірус поводиться неагресивно. І це добра ознака, оскільки це дає змогу підготуватися та зробити все можливе, щоб стримати поширення інфекції. Науковці покладають великі надії на створення вакцини проти COVID-19. У цій лабораторії в Лондоні б'ють усі рекорди з продуктивності. Зазвичай на виготовлення сироваток ідуть роки.
Тут обіцяють упоратися до грудня. Нині ми тестуємо цю вакцину на мишах і сподіваємося, що за кілька тижнів зможемо визначити результат. Побачимо аналізи крові, реакцію їхнього організму на коронавірус. Лондонські науковці стали першими у світі, хто почав випробовувати вакцину на тваринах. Над розробкою сироватки працюють також у Китаї, США, Євросоюзі та Австралії. Щодо вакцини, ми вже маємо 4 потенційних кандидати. І дуже ймовірно, що за 3-4 місяці одна чи дві лабораторії зможуть перейти до тестування на людях. А це вже чималий прогрес. Ця вакцина з'явиться надто пізно, щоб зарадити епідемії. Але в разі нового спалаху вона буде незамінною допомогою, кажуть медики. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». У Пекіні до Дня Святого Валентина пропонують незвичні подарунки. Одна з квіткових крамниць до кожного букета додає антисептик для рук. Так намагаються заспокоїти клієнтів і захистити від коронавірусу. Більшість магазинів і торговельних центрів у китайській столиці зачинені. Містяни уникають людних місць, здебільшого залишаються вдома. Тож на традиційні прибутки в День усіх закоханих крамарі не сподіваються. Один покупець замовив букет і попросив перед доставкою обробити його дезінфекційним розчином. Це й надихнуло мене додавати до букетів антисептики. Через вірус зараз така паніка. Під час спалахів епідемії я зазвичай зачиняю свій магазин. Але ж не можна підвести постійних клієнтів у День закоханих. 3 тисячі школярів одного з навчальних закладів у Таїланді вишукувалися у вигляді величезного серця. Композицію доповнили 2 святково прикрашених слони. Акцію до Дня Святого Валентина учні присвятили своїм одноліткам із Піднебесної. Сотні валентинок відправлять до Уханю. У відеокліпі підлітки тримають китайські прапори і скандують «Китай, тримаюся». Ми хочемо допомогти та трохи розвеселити громадян Китаю. Викладемо кліп в інтернет, щоб вони відчули нашу підтримку. У Таїланді також є заражені коронавірусом, тому ми розуміємо усю небезпеку цієї недуги. У Києві День Святого Валентина поєднали зі всесвітнім флешмобом «Велосипедом на роботу». Учасники зібрали, щоб показати різну любов до своїх обранців, до хобі та навіть до рідних вулиць. Своєю акцією також вирішили закликати столичну владу любити місто, в якому живемо. Анастасія Старовойт продовжить. Сніг, дощ, сильний вітер, або навіть мороз мінус 15, все одно їздимо на роботу на велосипеді. На вулиці зима, але гріє любов. У День Валентина усі закохані з'їжджаються на флешмоб парами та на роварах. А я її жду, вона вже навіть проснулася. У неї вихідний. Так що як-то так. Ну, поїдемо покатаємося, погода отлична. У мене було свободне час і захотілось провести його зі знайомими. Ті, хто приїхали на захід самі, не засмучуються. Дуже приємно бачити з утра знайомі лица, скажімо так, зарядитися позитивними емоціями на весь залишився день, який предстоїть провести на роботі. Організатори флешмобу кажуть, зібратися разом у День Святого Валентина заздалегідь не планували. Дійсно, цей день проходить 2-ї п'ятниці лютого, але сьогодні ще й День закоханих. І, власне, ми хотіли би показати нашу любов до міста, тому що велосипед для міста – це якби вклад жителів і прояв любові до комфортного співжиття. Велосипедисти скаржаться, безпечно їздити вулицями столиці досі не можуть. От тільки що їхав, пару машин шашечками перестраювалися на скорості около 90-100, не менше. Для мене найплохіше – це скорість. Тому що якщо хтось їздить вище 50, ну, дуже... Вероятно, що якщо він кого-то соб'є, то погибне. Вже 2-й рік минув, як прийнято велоконцепції. Як ми бачимо, насправді втілюється все дуже повільно. Немає жодного, насправді, закінченого маршруту, який запланований цією велоконцепцією. От крім того, вчора також прийшла новина, що було зруйновано велосипедні траси в парку Рильського. І тому ми також вийшли для того, щоб заявити про ці проблеми. Велолюбителі прагнуть, аби столична влада звернула більше уваги на них, бо нині навіть у свято закоханих доводиться говорити про проблеми. Анастасія Старовойт, Валентин Біліч, новини, телеканал «Інтер». В Україні триває акція «Пропусти швидку». Бригади екстреної медичної допомоги спільно з екіпажами патрульної поліції виїжджають на вулиці міст і перевіряють реакцію водіїв на увімкнені проблискові маячки та сирену спецтранспорту.
Як це відбувається в Миколаєві? Бачила Марина Михайловська. Сергій Гуцуляк – фельдшер з 30-річним досвідом. Каже, кожен виїзд на швидкий – це відповідальність і непередбачуваність. Щоб дістатися до хворого, є 10 хвилин. Та навіть у невеликому Миколаєві для медиків це може перетворитися в надскладне завдання, особливо в години пік. Чаще всього визов – це життя людини. Навіть коли ти їдеш на визов, це не завжди. Тобто ми практично можемо не знати, що відбувається на місці. Поэтому мы всегда торопимся и всегда необходимо как можно быстрее доехать до места вызова. Увага на перехресті! Швидку супроводжують патрульні. За декілька хвилин після виїзду – перша зупинка. Спецсигнал проігнорував водій іномарки. Обирайте камерам, ще раз говорю, тупили, що? Бачите, водій не хоче спілкуватися. Приватний транспорт, маршрутки. Водії поступатися швидкі не квапляться. Чого не можна активніше слідкувати за дорожнім рухом і більш швидше реагувати на ту ситуацію, яка складається навколо вас? Ну, куди мені повернути направо? Та ви максимум повинні прийняти до краю проїжджої частини. А ось водій цієї вантажівки грубо порушив правила. Тепер на нього очікує штраф – 510 гривень. Водитель газона не пропустив. Машину скорої допомоги двічі з красним світом і світовими сигналами. Якщо б я з великою скоростю, я б мог би зробити аварію, якщо б не пропустив. Патрульні наголошують, спецсигналами користуються швидкі, рятувальники і поліція. Випадки, коли миколаївські водії ігнорують сигнал, трапляються значно частіше, ніж за це виписують штрафи. За рік притягуються не менше десятки водіїв за такі порушення. В основному ми не виписуємо, тому що водії, які прямує терміновий якийсь виклик, наприклад, патрульний поліцейський, його навіть не пропускає, але йому все-таки потрібно доїхати на даний виклик для того, щоб надати допомогу. Спецоперація «Увага! Спецсигнал» триватиме по всій Україні ще 2 тижні. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», новини, Миколаїв. У Черкасах всією громадою збирають гроші на реабілітацію 11-річної Вікторії Слободянник у дівчинки ДЦП. Через прогресування хвороби дитина не могла себе самостійно обслуговувати, але восени завдяки небайдужим вдалося зібрати кошти на операцію. Тепер попереду дороговартісна реабілітація. Мама, не давай. Все, все. А тепер спинку вирівняй, давай. Розслабляйся, все хорошо, все. Ось так минулого літа через білі сльози Віка вчилася ставати на ноги. У дівчинки ще в 9 місяців діагностували ДЦП. І щороку хвороба тільки прогресувала. Щоб здійснити своє найзаповітніше бажання – ходити, дитині потрібна була операція на суглобах. Завдяки нашому сюжету необхідну суму на неї швидко зібрали. І тепер Вікторія на півдорозі до втілення мрії. Нам зробили спочатку тазобідрене, сюди вставляли спіци. Спочатку робили з однієї сторони, тоді так же само з другої сторони. Тоді за колінками нам зробили нецички. Вікторія, повернись трошки на бочок, покажи. Повертайся, зайчик, не бійся, повертайся. Після 6 операцій дівчинка була прикута до ліжка. Доки рани не загоїлися, їй не можна було рухатися. А тепер навіть потрібно. Уже тиждень з допомогою мами Вікторія наново вчиться сідати. Перед процедурою колінця малечі мама обережно змащує знеболювальним. Тільки, мам, треба, щоб їх, може, ти їх не перегинала. Так, не бійся. А ну, давай, пробуй розвертатися, піднімайся. Давай, сонечко. Отако, мої гілець. Шанси самостійно стати на ніжки після операції у Вікторії є, кажуть медики. Але поки що потрібно активно розробляти суглоби. Можуть бути контрактури знову і тому. А якщо пройти курс реабілітації, то чим швидше реабілітація, тим швидше дитина встане на ноги. Удома Світлана, як може, працює з донькою. Та цього замало. Дівчинка потребує професійної реабілітації, не в домашніх умовах. Тут треба хороших фахівців, бо самостійно ми це все не розробимо. Нам до октября місяця треба розробляти ноги постійно. Перривчик можна недільку зробити. Щоб повноцінно ходити, Вікторії потрібно пройти щонайменше 4 курси реабілітації. Один коштує майже 50 тисяч гривень. Світлана у розпачі, адже таку суму їхній маленькій родині взяти просто ніде. Тож знову сподіваються на допомогу небайдужих. Катерина Сривкова, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер».
Допомогти Вікторії повністю відновитися може кожен. Для порятунку дівчинки важлива кожна гривня. Необхідні реквізити зараз на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті. Подробності є у розділі «Ми допомагаємо». Не будьмо байдужими. В Україні масово закривають протитуберкульозні медустанови. Уже 1 квітня розпочинається другий етап медичної реформи, відповідно до якого держава істотно обмежує фінансування профільних закладів, диспансерів і санаторіїв. Чи готові до новації пацієнти і лікарі, розкажуть наші журналісти. Миколаївська область – колишній обласний тубдиспансер, віднедавна комунальне некомерційне підприємство. У рамках нової стратегії розвитку протитуберкульозної допомоги населенню заклад готується до масових скорочень. Мінус 50 працівників, сотня ліжок. У нас скорочуються 4 санітарочки, 2 медичних сестри, старша медична сестра, майже половина відділення. Керівництво закладу каже, пацієнтів небагато, мовляв, 250 ліжок на область їм вистачить. Утім, робота в нових умовах передбачає і зменшення терміну стаціонарного лікування. Замість 2 місяців тепер буде 1. Фтизіатри переконують, цього замало. Стаціонарний має бути етап до тих пор, поки ми точно не будемо знати, що пацієнта стало улучшення. І клініка рентгенологічна, і улучшення по посівам. Тобто ми повинні знати, що схема лікування ефективна для цього пацієнта. В новій державній стратегії акцент зроблено саме на амбулаторному лікуванні. І це непокоїть медиків. Я думаю, що первична служба не вполне готова оказувати цю услугу нашим больним. В ліченні больних туберкульозом. А це вже Закарпатська область. Дитячий туберкульозний санаторій «Човен». Тут нині лікується 160 дітей, а за рік більш як 1000. Однак зараз робота єдиного на Закарпатті дитячого туберкульозного санаторію під загрозою. Ми зареєструвалися, ми дістали нову ліцензію. 27 пакетів, які надані НСЗУ, наші послуги там немає. Доброго з того нічого не буде, будемо усугублятися. Ця страшна хвороба туберкульоз. А от у Чернівцях дитячий протитуберкульозний санаторій уже ліквідували. Минулого тижня за відповідне рішення проголосували обласні депутати. Приміщення мають звільнити до 1 квітня. Надія Кирян привозить у цей санаторій 6-річного онука тричі на рік. У дитини астма. Обов'язково це потрібно лікування. Ці масажі, ці лікування, оці шахти тут. А де зараз ми будемо їхати? Я не знаю, чому закрити, куди ми дітей будемо. Батьки хворих дітей написали заяви із проханням скасувати рішення про закриття. Та чиновники пояснюють, ліквідація медзакладу – єдиний вихід. Утримувати санаторій надто дорого. Справді, в нас є можливість їх оздоровлювати і, скажімо, в путівках в Одесі, в Яремчі, і закупляти так само такі послуги в інших областях. Та от чи будуть місця в тих санаторіях за умови масової ліквідації цих закладів по всій країні – невідомо. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, телеканал «Інтер». На Тернопільщині затримали наркодилерів, які торгували психотропами. Товар збували через інтернет-магазини. Організували наркобізнес двоє братів. Мали спільники у 5 областях. За рік протизаконної діяльності вони зробили понад 20 тисяч так званих закладок. Під час обшуків, а їх провели одночасно в кількох районах України, у торгівців вилучили понад 3 кілограми зілля, інструменти та гроші. Виявило 22-24 тисячі закладок. Це Полуцьку 9 тисяч закладок, Коваль 4 тисячі, Тернопіль 7 тисяч і Рівне 3 тисячі, Хмельницький тисячу. Вчора ми заблокували ще десь 100 закладок по регіонах. Що це означає? Ми злочинці, коли ми йшла реалізація, ми побачили на їхніх сайтах, де було 100 закладок, де мали придбати наркозалежні. В одних мільйони, а в інших 1500 гривень на місяць і аварійне приміщення. Сільські листоноші працюють в умовах, які просто приголомшують. Жанна Дучак побувала у відділенні Укрпошти на Прикарпатті. Село Нижні. У самому центрі будівля схоже на занедбаний сарай. Зогнилі двері і вікна, розбиті шибки, обдертий фасад, порослий мохом дах. Про те, що це сільське відділення пошти, нагадує тільки жовта вивіска. Скільки саме років цій будівлі, важко сказати. Але ось там збереглася дата – 1932 рік. Щоправда, її майже не видно, адже фасад повністю знищений. Усередині вигляд не кращий. Зношені напіврозвалені меблі, дірава підлога та облуплені стіни.
Із самого ранку у відділенні натовп селян. Одні отримують пенсії, інші оплачують рахунки. Працює пошта тричі на тиждень. Обслуговує два села і кілька хуторів. Ольга Васильівна тут і за начальника, і за листоношу. Сьогодні працюю начальником, завтра йду і роздаю за листоношу. Листоноша розрахувалася. Прийшла до Франківська і заробляє гроші. Поки що ще ніхто не хоче йти. Ольга Васильовна працює у відділенні понад 10 років. Хотіли б або друге приміщення, або ремонту. Таке, щоб хотілося йти на роботу і працювати. Давно не було ремонту. Утім, ремонтом тут навряд чи зарадиш. Це, певне, будинок ще цей, я знаю, австрійський чи польський. От я вже на пенсії. 63 роки, щоб було, то й лишилося. Змін ніяких. За це відділення йому соромно, каже керівник Івано-Франківської обласної дирекції «Укрпошти» Михайло Рудий. І зізнається, у регіоні воно не єдине. Чому так, відповісти не готовий, адже керівником працює лише рік. Як альтернативу дорогому будівництву нових приміщень пропонує брати в оренду. По такій системі ми за минулий рік відремонтували більше 30 відділень поштового зв'язку Івано-Франківської області. Тобто перевели ми з не дуже хороших умов праці наших, перевели десь в сільські ради, в менші площі, тепліші, з більш-менш нормальним ремонтом. Приміщення під оренду мають, кажуть у сільській раді. Щоправда, зараз воно занедбане, без опалення і ремонту. І теж потребує чималих капіталовкладень. Жанна Дучак, Зноя Автанас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. В Антарктиді відколовся велетенський айсберг завбільшки 300 квадратних кілометрів. Видовище зняв супутник Європейського космічного агентства. Після потрапляння в воду айсберг з льодовика Пейн Айленд почав дрібнитися на менші частини. Кілька днів тому в Антарктиці зафіксували температуру майже 21 градус, найбільше за всю історію спостережень. А північ Сирії засипало снігом. Уперше за останні 6 років тут справжня зима. Місцеві жителі завірюсі зраділи, ліпили снігових баб і гралися сніжками просто на вулицях. Замело і провінцію Ідліб. Там зараз точаться найзапекліші сутички між армією Башара Асада і антиурядовими угрупованнями. Через бойові дії тисячі біженців змушені зимувати в тимчасових таборах. Правозахисники застерігають, для таких людей морозна погода становить смертельну загрозу. Вулкан Попокатепетль прокинувся у Мексиці. Уночі викинув у небо стовп диму заввишки 1,5 кілометра. З кратера почала витікати лава. Місцевих жителів закликали триматися від вогнедишної гори подалі. Цей вулкан – один з найактивніших у світі і друга за висотою гора в Мексиці. Востаннє він нагадував про себе місяць тому. Найбільшу у світі колекцію скотчу розпродаватимуть сьогодні у Великій Британії. Аукціон триватиме 10 днів. З молотка піде перша партія елітних напоїв, майже 2000 пляшок. Серед них і історичні витримки. За найцінніші лоти доведеться викласти майже $1 мільйон. Колекція належала американському бізнесменові Річарду Гудіну. А в останні 20 років свого життя він збирав рідкісні зразки шотландського віскі. До нас надходять заявки на участь у торгах з усього світу. Це найбільша приватна колекція, яку коли-небудь виставляли на продаж. Вона особлива тим, що її власник збирав віскі не заради того, щоб її колись продати і заробити на цьому, а просто тому, що любив скотч і хотів мати кожного його різновиду потроху. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня. Дивіться, вже о 17:40. Редакція новин вітає всіх з Днем Святого Валентина. Кохайте і будьте коханими. До зустрічі.